Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита повідомив, що у зв'язку з проведенням ремонтно-відновлювальних робіт на територіях інших областей можливі тимчасові відключення електропостачання в Рахівському та Тячівському районах. Цитата. «Укотре звертаюся до всіх з проханням зменшити споживання електроенергії, не вмикати без нагальної потреби додаткові засоби освітлення, вимкнути вуличне освітлення, зовнішню рекламу тощо. Від сьогодні по всій області будуть працювати мобільні групи перевірки виконання вимог економії електроенергії, до складу яких увійдуть представники Нацполіції, Закарпаттяобленерго, місцевого самоврядування та інші. Дякую за розуміння та співпрацю», – повідомив очільник області.